Вулиця Пушкіна – військова дільниця старого міського кладовища. Її почали формувати у 60-70-х роках. Саме сюди звозили останки воїнів із різних околиць міста і району, ховаючи у братських та окремих могилах. У 32 братських та 478 окремих поховано 1359 воїнів, більше 200 – безіменні герої Другої світової. Найчастіше це траплялось тому, що імена капсула із паперовою анкетою, яку носив при собі військовий, не містила жодної інформації про особу. У радянських солдат було таке повір'я, що вони боялися записувати свої імена, вважаючи це тим, що якщо я запишу, значить я обов'язково загину. Ну, така була повір'я таке. І дуже багато капсули носили, тому що бувало, що командири підрозділів заставляли солдат, покажіть, є капсула, ти її не викинув, вона є при тобі. Тому капсули зберігали, вони в переважній більшості в могилах їх знаходили, але в капсулах не було нічого, вони були пусті. Пам'ятний знак – сумуючий воїн. Бетонна скульптура солдата на постаменті з'явилась на території військової ділянки старого кладовища у 1963-му на честь військових частин, які відзначились у боях за визволення Бердичева у роки Другої світової війни. В 65-му році, верніше, я вибачаю, в 63-му році, коли вже основна маса могил була перенесена сюди, побудували центральну алею і на центральній алеї поставили пам'ятний знак «Солдат, сумуючий воїн» із присвятним написом. Ми зараз до нього підійдемо. Бердичівляни приходять покласти квіти до пам'ятного знаку кілька разів на рік – у день визволення Бердичева, на День перемоги та інші пам'ятні дні. Це 63-й рік і з того часу існує традиція на 9 травня, на День перемоги, щороку сюди приходять ветерани, бердичівляни, які покладають квіти і до кожної могили загиблого, ну і до пам'ятного знаку. Серед багатьох братських могил – медичним працівникам, бійцям санітарного взводу 117-ї стрілецької дивізії, котрі загинули в одну мить у 1944-му під час ворожих обстрілів міста. Згадуючи цей сумний епізод, краєзнавець розповідає про роботу так званої слухової розвідки, що визначала координати ворожої артилерії. Такою важливою справою займався й уродженець Бердичева Абрам Грінблат. На військовому секторі кладовища поховані троє героїв Радянського Союзу, а взагалі у Бердичеві їх мешкало шестеро. У нас в Бердичеві проживало 6 героїв Радянського Союзу свого часу. На сьогодні на 5 будинках, де проживали ці герої Радянського Союзу, встановлені меморіальні дошки і пам'ять про героїв на сьогодні зберігається у бердичівлян. Анатолій Горобчук веде до могил Франца Кучерова, Миколи Симака, Ахмета Ашербекова. Розповідає про кожного цікаві речі. Наприклад, писали у радянські часи, що Ашербеков загинув під час бою. Насправді ж був смертельно поранений, коли їхав отримувати нагороду Героя Радянського Союзу. Показує краєзнавець слухачам вуличного університету і примітну могилу льотчиків. Вони загинули у післявоєнний час. Тоді, під час тренувального польоту, постраждав екіпаж із 7 чоловік. Тут, серед тиші могильних рядів, і справді відчуваєш той подих минулого. Та коли заглиблюєшся у нього, то і вічність, і скороминущість життя зливаються воєдино. Для чого ж потрібні людям подібні екскурсії на кладовище? Звертаємось, ну і з майже дитячим запитанням до Анатолія Петровича. В першу чергу це пам'ять. Це історія, яку не потрібно забувати. Про неї потрібно пам'ятати, необхідно пам'ятати, тому що знаючи історію, тоді можна планувати своє сьогодення і бачити, що буде в майбутті. Тому пам'ять, а кладовище – це пам'ять. Про неї треба знати, її треба вивчати, її треба освітлювати і проводити, як от сьогодні, такий освітницький, бо я вважаю, що це фактично освітницький проєкт, який розкриває бердичівлянам, хай їх мало, можливо, але їм цікаво, їм їх все це цікавить, відповідно, їм варто розказати.